Всім доброго дня. Ви на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. Ми їдемо в село на кладбище. Забираємо знайомих своїх родичів. Ігор, дай мені синок цього паспорта. Сунься, бо добрий день. Давай сумочку, бо не Та ні, а то. Все нормально. Яка красота. Що ти кажеш? А чого, Надь? Ми ж до хати поїдемо, а тут зараз заставлять машина. Мама зараз хай рветься. Та нічого, Боже, як красиво добило. Які красиві в нас могилки, кладбище. Шоміть, а то ми можемо так проїхати по дорозі, так? Да? Там машинка. Ні, то просто, щоб Ігору, як він замерзне, щоб він прийшов сів. Бабуся моя, привіт. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Дай, я засилаю, бабочка моя. Іди помолимося, Михайлович. Вставай, іди помолимося. Все, положили. Свічечки запалили. Та дарма, як затухає. Сьогодні в мамі день народження. Царство Небесне тобі, мамо. Земля тобі хай буде пухом. Яка красота. Це зозуля кує, да? Ні, це дикий голуб. А, Боже, як красиво. Зараз підемо до миті. Я спочатку помию посуду. А потім піду ще тітку Ганочку переведаю. Вам там чутно буде, мої хороші. А потім уже підемо до миті. Сьогодні така теплота в нас, а зранку було дуже сильно холодно. Тітка Ганочка захворіла, зараз на уколах, перетомилася, правда, правду казали їй діти, не треба, той город. А вона як покопала, і виходить, що є, ну, десь воспалительний процес, чи продуло, щось таке, коротше, син казав Женя її. Так що я її піду обов'язково перевідаю, як би там не було. Ігорунечка зараз пішов спати, покушав хорошо. Випив таблетки і пішов спати. Чи засне, чи ні, не знаю. Але полежить. Хай хоч полежить. Добре, що він поїхав з нами. Людей трошки було, ну, не так, як було завжди людей. Але були. Ті, що раніше приїжджали здалека, із Одеси, із усюди, то тих людей не було. Вроді нічого такого не робила і натомилася. Ну, а з цим збиранням, знаєте, то готує щось, то
складаєш. Да і таке. Передаю приветик всім вам, мої хороші. Я вас люблю. Хочу дуже, щоб у вас було все добренько. Що ви хочете, щоб все у вас було добренько. Надя ще не була в нас. Прийшла, каже, як у вас класно, а ще год назад у хаті собаки були, і пташки, і гнізда, як у вас уютно, класно. Мені аж не віриться. Ой, каже, який у вас сарайчик. І загородили, вона не бачила. Це Митя, це моя мама, завжди казала на його маму дядіна. От вони живуть біля нас тут. Слава Господу Богу, що залишилася якась малесенька в нас рідня. А так, нема даже і до кого піти. Всі своїми сім'ями, всі свої збираються родичі. А це ми так гарно поминули, посиділи, поговорили, поспоминали все. Пишіть, ви теж, може, ходили сьогодні на кладовище? Помию посуду, занесем стола, і в мене буде все зроблене. Чи грубку розпалили? Я ще в мене вікна були завішані одіялами, там таке, знаєте, тюлями позабивали. Я пішла їх, оце взяла, да, познімала. Просто тюль висить і все, тому що у хаті темно і сонечко не попадає, і прохладно. А так вже буде сонечко попадати. Так добре салатик зробили з Надією, з помідорами, з огірком, цибуля і петрушка, з майонезом. А потім ще помідорчики із цибулькою, із огірком, із олією. І я вам скажу, такі смачні. Це позатикало домашнє, все таке. Вроді би їли, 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 і он повна корзинка назад. Надя каже, прийдете, будемо їсти нашу їду. Кажу, то ми ж уже поїли. То ми у вас поминули, а тепер до нас треба. Кажу, хорошо, прийдемо обов'язково. Хай вони теж, він пішов із зуліками. Михайлович, десь Митя казав, щоб ти прийшов туди, подивився на бджоли. Ти кисєлік брала? Що він казав Митя, щоб ти прийшов на бджоли, подивився, потім поїдемо разом. Я бачу, що він уже одів, як називається. А що, ти може казав, щоб ти прийшов? А? Ну.
Дай ну мені ще трошки водички. Воно є вода, тут у бутик є. А я думаю, що... Хороша, став трохи. Я ще хоч раз, третій раз, щоб було чистити. Корінь хуба? Да, як коріння кидав. Я ще взяла мисочки такі, жовтенькі, зелені. Отак класно з їм. І це помніш, я колись розносила їду на базарі. Так? Помніш ці миски? Так. Да. Я їх купляла. Так тяжко було все скупити. Всякі собі приспособлення купляла. Разные. Ну, Миті тоже уже дымили, бачишь, комина? Да. Запалів. Надя, мабуть, запалів, бо він же ж... Воно ходить у білої одежі, бачиш? Ну, для вуликів ходить. Це класно. Приїхав якраз. Ну, подивіться до вуликів, котепу, да, подивіться, що там. Що зараз стола перенесемо? Прибрати, де мертвий, де цього не важко прибирати. Там у нас як на лавочці під хлібом сидиш, то... То що? Столик уже стоїть. Ставили. Юроня спить. Юр, ти спиш? Це... Ой, Боже, це ти заснув? Боже. Вибач. Що так спати захотів. Оп. Піду, я перевідаю. Михайлович, я закриваю двері. Ти будеш спати? Угу. Візьму пасочку, цукерки, яєчко. Піду. Не знаю, може вона там замкнулася. Але я їй позвоню. І думаю, що вона мені відкриє. Закрию двері. Бо, бачите, дві корзини ще. Ку-ку, ку-ку. Зозуля кує. О, кує. Чуєте? Слухаю пташок, що вони мені кажуть.
Тільки добре кажуть. От так, я їх чую. Чи пиріжка їла? Чуєте, що кажуть? Іди, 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 переведай тітку Ганочку, обов'язково йди. Вона жде тебе. Скоро підемо до Наді з Мічею. Ух, бачите, качечки треба. Скільки рязки, бачите? Я води як багато. Якби ви знали, як класно тут. Отак, щоб вони жили по сусідству. Було б класно. І знаєте, я даже не буду називати там той город, що я живу, я даже за його забулася. Настільки тут добре, якби ви знали. Я вам даже не можу передати. Тишина. Пташки співають. Природа, воздух. Боже, я щось неправильно посчитала. Я думала 31 год, 32 вже. Ого, як багато. Це ми з тобою прожили 32 года? Да. Уже 32. Як один, як ото все одно один день. Віриш? Ку-ку, чуєш? Ну да. Всім приветик. Всім привіт. Підемо. Гарного дня. Поки буде відео, вже буде і ночка. Ти знаєш? Ну да. Що, підемо? Ну да. Надя тільки що дзвонила. Щоб ми вже йшли. А Ігор спить. Хай спить. А хай поспить. Мене Михайлович не обнімає ніяк. Там є ці бабло. Подів. Я їх чуть не загубила штанов. Передівалась. Летіла зозуля та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то ж рідна я мати. Вона прилетіла дочку рятувати. Ідемо ми вже. Зараз бістренько дай. Дай, дай. Михайлович, не відставай. Ой, яка красота. Ти хочеш додому їхати туди? Чи тут тобі добре? Скрізь добре. Там тобі добре. Пошли на поту березу сфотографуємо. Звісно, яка красиво. Йдемо від Мітьки з Надькою. Це ж відео. Бачите, яка в нас тут природа красива. А наш Ігор спить і спить. Покушав хорошо. Думали, підемо разом. Пішли. Квіточки. Сідай, Михайлович. Чи лягай?
Ой, як добре на своїй землі полежать. Класно як. Класно на своїй землі, да? Полежать. Послала ось на травищику, лягла і лежу. Так можна було б поспати би вже. Ой. Лягла, де лежу. Жду Надьку з Митькою, коли вже прийдуть. Синуйка, стань, я тебе сфоткаю красиво. Під березою, де буде тебе заставочка на щось. Чого ти так спати захотів? Тут просто п'ятки застав. Да. На ночь останемся чи ні? Я не хочу. Не хоч? А що тобі тут хіба погано? Диві, грубку натопили. Тепленько. Курить є, їсти є. Да. Класно. То вже ж покурив, вже знов не бери. Я забуду. Я, може, ти знов береш. Ходи в туалет, щоб по дорозі не ставати. Бо я вже бачу, Митя вже, по-моєму, одіти, виходить. Замикає двері вже. О, вже йдуть. Я так полежу, ще запрошу їх у хату. Чи що пташка каже? Угу. Ну скажи, що? Ну скажи, що вона каже? Як погано, що ви їдете. Хотілося б, щоб ви були тут. А нам тут веселіше з вами. Ну послухай. Угу. Ну прислухайся, що кажуть. Угу. Дивися, що друга каже. Чуєш? От слухай, що каже. Їм треба теж їхати, у їх там теж вдома є, вони скоро приїдуть. Молодець. Звісно, скоро приїдемо. Все забрала, так? Да? А наша нам зарядка? Вона в сумці. Ходи до мене на одіяло. Ну а сьогодні ж майовка. Май. Ох, не питай. Відео знімає. Не смійте.